Петицію на сайті Білого дому із закликом врятувати засудженого за політичними мотивами в Російській Федерації українського режисера Олега Сенцова підписали 100 тисяч осіб. Як наголошують на інтернет-порталі Білого дому, якщо петиція збере понад 100 тисяч підписів протягом 30 днів, його співробітники скерують її у відповідне відомство, а потім сповістять авторів всіх, хто підписав її, про рішення по електронній пошті. У петиції йдеться, я зацитую: Європейський парламент уже звернувся до Володимира Путіна з проханням негайно звільнити Олега Сенцова та інших. Тепер час Америці сказати своє слово. Ми наполегливо закликаємо нашу владу зайняти тверду позицію в цьому питанні і використовувати всі засоби, щоб вимагати негайного звільнення Олега Сенцова і інших українських політв'язнів у Росії. Я бачив ажіотаж в соціальній мережі навколо цієї петиції. Дуже багато людей перепощували, давайте підтримаємо і так далі. Наскільки дієвою може бути оця петиція, і наскільки вона важливою і серйозно розглядається у самих Сполучених Штатах Америки? Ну, я не впевнений, наскільки важлива вона в рамках системи юридичної Сполучених Штатів Америки, але тут є два аспекти. Перший аспект – в будь-якому разі будь-який розголос, будь-яка увага міжнародної спільноти до цієї ситуації – це дуже важливо. Бо Росія намагається якось притушити все це, кажучи, що це просто всі російські громадяни, які вчинили злочини, терористи російські. І намагається підмінити взагалі цю адженду своєю, кажучи, що взагалі проблем немає. Тому будь-який розголос, будь-яка увага, будь-яка така петиція, вона має своє значення. З іншого